Іван Тичина з освітою філолог і працює у газеті «Ехо». «Народжений зірок» – друга збірка його прозових творів. «Народжений зірок» – це збірка короткої прози, новел, оповідань. Творчість – це враження. Коли ти під враженням певної події, а ми живемо під час, я вважаю, буремних подій, які, в принципі, ще не переживала наша країна. Наприклад, я побачив солдата то засмучено, там теж їхав додому і побачив, і мене вразив він, тому що він був один, одинока дорога, одинокий він був такий зажурений, засмучений. І нікого не було поруч, щоб допомогти, розрадити, підкинути, там, ну, щось сказати, добре слово. Отакі всі образи такі емоційні, і, звичайно, із таким філософським підтекстом. Мені було цікаво, там, по малій батьківщині, коли я був, мені що штовхнуло, наприклад, дядька там побудувати драбину до неба. Що його, на що він надіявся, як? Ну, чудак, звичайно, чудак. Але не, це було дуже нас цікаво. Не минув Іван Тичина і постаті Тараса Шевченка. Це було 9 березня, день народження великого Кобзаря. Я просто був на вулиці, в районі, куди завжди ходять до пам'ятника Шевченка. Але було відчуття якоїсь того, що буденності, мало людей було, мало. Я згадав, що той факт, що Шевченко кілька разів був в Житомирі. І він проходив, можливо, цими вулицями, торкався біля цих старих будівель і так далі. Тобто, я хотів цим сказати, що не треба забувати про дух тієї великої людини, великого українця. Потрібно ще конкретними справами, усвідомивши, так, що він – це наш натхненник духовний, наша опора духовна, яка повинен дати нам поштовх, щоб робити сьогодні вже краще, щоб було завтра і так далі, щоб розбудовувати цю країну в кінці кінців, щоб жити краще, не так плакатись. Іван Тичина розповів, що його нова книга розрахована на широке коло читачів. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.